Спершу у нас було таке навчання, потім ми робили свої проекти, хтось брав участь, хтось організовував. Комусь це було важко, когось це вдалося, попри такі. Когось ви це напрацьовано, хто вже вміє це робити, брав участь в багатьох проєктів. Багато хто дуже вагався, не знав, як це зробити, але вчасні якісь такі термінові дзвінки і слідковування, моніторинг справ учасників дали можливість дати якісь поради, які допомогли доорганізувати ці проєкти. Мега нужны таким людям, как я, для того, чтобы делать нашу деятельность более эффективной. Дело в том, что такие проекты дают действенный инструментарий для того, чтобы эффективно взаимодействовать с городскими властями, для того, чтобы эффективно организовывать пиар-компании. И эти навыки просто необходимы для того, чтобы, скажем так, нести свою культуру, миссию, философію екологічності, доносити її до других людей і реалізовувати свої проекти. Майстерня екологічного громадського активіста допомогла мені розкрити свій потенціал, зустріти нових класних людей, талановитих спікерів, і також розвинути себе трохи більше в громадському активізмі. Я зустріла тут тих людей, які допомогли мені набратися мотивації, натхнення і бути щасливою. Друзья, это невероятный проект. Я очень искренне и очень-очень благодарю Лилию Ткаченко, которая придумала эту инициативу. Она большая молодец, она передала экологическую сознательность уже сотням людей, и она не останавливается. И мы после этого проекта не остановимся и реализуем ни одну общественно значимую акцию в экологическом направлении и не только. Сьогодні відбувся третій етап нашого проєкту «Майстерня екологічного громадського активіста». І учасники з усієї України приїхали до Києва, аби розповісти про ті проєкти та ініціативи, які їм вдалося втілити в життя. Ми щасливі, тому що ми можемо надихати людей, навчати їх робити їхні власні проєкти і творити зміни сьогодні, і бути цими змінами. Майбутнє України в наших руках.